Соціальні мережі згубно впливають не тільки на життя і здоров'я людини, а й на вміння знаходити спільну мову з людьми в реальному житті. Однією з головних причин підлітків є те, що надто багато сидять в інтернеті, і це пригнічує їх. Тож уявіть, вечір – п'ятниця. Люди, схаменіться, що ми робимо? Живого спілкування нічого не замінить. Час іде, а ти все сидиш в інтернеті? Реальна загроза. Соціальні мережі вбивають наш розум. Користуйся правильно, не зловживай. Про своє здоров'я дбайте. Ми обираємо реальні розмови. Почуття реальні ми обираємо. Від життя ми краще забираємо. Це вибір твій. Хороша нагода. Подбати про власне. Майбутнє народу. Алкоголь твій ворог. Куріння – вбивча сила. Наркотики – це вічний ворог. Чого ж себе вбиваєш ти, людину? Себе у формі тримати. Не забувай про себе дбати. Почавши ранок свій з зарядки та здорового сніданку, забудь про всі шкідливі звички і буде в тебе все в порядку. Сказавши слово «ні» одного разу і викинувши першу ти цигарку, приймаєш вірне рішення одразу. Нове життя ти починаєш зранку. Тепер все буде так, як хочеш ти. І слід не забувати. Почавши правильно йти, не слід з дороги в бік звертати. І куди цей шлях тебе не заведе,